рух України в НАТО ніхто в цьому світі не може змінити. Там є три важливі умови: судова система, корпоративне управління і це боротьба з корупцією. Сьогодні дійсно йде боротьба. Сьогодні немає недоторканих. Єдиний момент, коли можна говорити про якусь дипломатію з Росією, це коли російські війська вийдуть з території України. Крапка. Нічого про Україну без України. Мій улюблений блок називається «Політика». У нас іде війна, у нас військовий час. Про які вибори ми можемо зараз говорити? Віталій Кличко дуже багато зараз говорить про те, що офіс заважає йому працювати. Завжди йому відповідаю. Відповідаєте. Доброго дня, Віталій Володимирович. Дуже радий ваш голос чути. Про який я вже забув, як звучить Андрій Борисович. Вітаю, я Соня Кошкіна, ми на каналі LB Live і сьогодні говоримо з очільником Офісу Президента України Андрієм Єрмаком. Андрій Борисович, вітаю, дякую, що погодилися на розмову. Доброго дня. Перед тим, як ми стартуємо, закликаю підписатися на канал, на всі наші соцмережі, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Отже, Андрію Борисовичу пропоную розпочати з результатів Вільнюсського саміту. Що завадило отримати більш конкретну перспективу вступу України до НАТО? З точки зору, перш за все, кулуарних розмов, тому що ми чули офіційну позицію, вочевидь, в кулуарах було розкрито її ширше. Ну, НАТО – це багато країн, і, безумовно, всі рішення приймаються консенсусом. І тому я хотів би сказати, що вважаю, що саміт був успішний, як сказав президент, він був успішний, але міг би стати відмінним, якщо б ми отримали запрошення. Сталося, як сталося. Взагалі, я вважаю, дуже багато чого ми привезли з Вільнюсу. В першу чергу, вважаю, що позитивне для нас заключне комюніке, де з'явилося про запрошення, де було прибрано ПДЧ, потім це підписання, ухвалення декларації щодо гарантій безпеки. Ну, а якщо говорити про кулуари, то головне, що сьогодні ми, коли обговорювали Вільнюсський саміт і коли говорили про свої сподівання, то головним було повернутися з абсолютно чітким меседжем і сигналом, що рух України в НАТО ніхто в цьому світі не може змінити. І я можу чітко сказати, що навіть, да, я ще забув сказати про Раду, дуже важливо створення Ради НАТО Україна і перше урочисте засідання відбулося в Вільнюсі. Навіть сьогодні ніхто не обговорює або може бути членом НАТО. Це одностайна позиція всіх членів НАТО, що Україна буде членом НАТО. Питання тільки в часі. Ми, люди реалістичні, ми розуміємо, що ми не можемо стати членами НАТО, поки в нас триває війна. Але, безумовно, було б нечесно не сказати, що ми завжди ставимо максимальну планку. І, безумовно, ми хотіли повернутися вже з запрошенням. Але вважаю, що дійсно ті результати, які ми на сьогоднішній маємо, вони дуже успішні. Ми ще раз побачили абсолютно безпрецедентну підтримку всіх членів НАТО України. І от той лозунг, який вже лунав і вчора від президента Байдена з Хельсінкі, і про це він говорив в Вільнюсі, про те, що партнери будуть з Україною стільки, скільки це буде потрібно. Тобто до нашої перемоги. В драфті, за наявною інформацією, була фраза про гарантії безпеки, потім фраза про гарантії зникла, безпека зникла, залишились гарантії. Чи це породжує для нас якісь політичні ризики тут, на місці? В якому тексті? У фінальному. Комюніке чи декларація? Комюніке. Ви знаєте, справа в тому, що, безумовно, багато тлумачень було цього слова,
який означає оцей весь пакет, які країни готові надавати і вже, між іншим, надають для того, щоб забезпечити безпеку України, для нас головним є зміст. І що стосується гарантії безпеки, то це до декларації. І там є дуже важливий пункт, який говорить про те, що це не є заміною членством НАТО, і ці гарантії будуть діяти до вступу України, надання повноцінного членства. Що стосується, я думаю, що там не про гарантії, ви маєте на увазі не про гарантії, а про умови, можливо. Так, так. Дійсно, ми вважали, і ми говорили з партнерами, що з нашої точки зору, для того, щоб вже 100% було зрозуміло, про що йдеться мова, то ми говоримо, що саме умов, безпекові умови є на сьогоднішній день умовами і часовими, в тому числі, для запрошення і для того, щоб Україна стала членом НАТО. Треба ще пояснити, що на відміну від Європейського Союзу, процедура набуття членства, вона більш скоріша, ніж набуття членства в Європейському Союзі. Саме тому проміжок часу між запрошенням і набуття членства, він може бути дуже-дуже короткий. Це дуже важливо. І саме тому, коли ми говорили про ці умови, то для нас було дуже важливо, щоб ми чітко однаково розуміли, що це безпекові умови. Але партнери вважали і вважають, що попередній абзац і весь зміст попередній, він чітко є достатнім для того, щоб це зрозуміти. Якщо ви бачили прес-конференції, прес-подходи і виступи і президента Байдена, і інших лідерів, і генерального секретаря НАТО, то вони чітко говорять про які умови йдеться мова. Це безпекові умови. Ну, власне, знову ж таки, у вас була заява, що до підтримки України, G7 приєдналося вже 10 країн. Питання в тому, як розширити це коло і як залучити країни, наприклад, глобального півдня, які також для нас дуже важливі. Ну, по-перше, ми сьогодні такими, це нібито паралельні треки, але вони всі об'єднані, тому що у нас є єдина позиція по всім трекам, по яким ми працюємо. Тому... Так, дійсно, після вже ухвалення декларації щодо гарантій безпеки, вже на ранок було тільки 6. Ну, якщо 10, це дуже гарно. Я думаю, що їх буде більше. Почали ми з G7. І я хочу сказати, як ми говорили в Вільнюсі, одразу після повернення, тобто не буде там жодного проміжку часу, ми одразу почнемо консультації з партнерами щодо вже текстів безпосередньо угод двосторонніх або багатосторонніх. Вони будуть такі. І безумовно, чому ця декларація дуже важлива? Я хочу сказати, що ми дійсно працювали не один там тиждень, місяць, і це потужна робота, в якій приймали участь і в Офісі Президента, і Ігор Жовква, і Олександр Бевс, і Дар'я Зарівна, і представники Міністерства закордонних справ. Така була велика команда, і це дійсно була робота 24/7, особливо останні дні, коли узгоджувались там останні речення і так далі. Я вважаю її дуже потужним документом, тому що в ньому закладено все те, що буде міститися вже в безпосередньо двосторонніх, багатосторонніх умовах. Тобто це є такі рамка, але важливо, що кожна країна, з якою ми будемо укладати цю угоду, може виходити за рамки, тобто і вони не будуть схожими прямо на 100%, тому що різні законодавства. І дуже важливо, що ми плануємо, що всі ці угоди будуть ратифіковані парламентом. Угу. Що стосується другого треку, це peaceful formula президента Зеленського, якою теж я безпосередньо залучений до цієї роботи. Я думаю, що ви знаєте, що в нас дуже успішно пройшла перша зустріч на рівні радників в Копенгагені.
Ніхто не очікував, що стільки буде країн, що дійсно ми створили таку атмосферу, де ми дійсно говоримо, ми чуємо один іншого. Для нас було важливо, що ми сказали, що ми готові чути і говорити зі всіма, хто поважає нашу територіальну цілісність, суверенітет і незалежність. Але за основу ми хочемо, щоб була взята саме українська формула. Це логічно, це справедливо, тому що війна йде на території України. І один із пунктів цієї peaceful формули саме є питання гарантій. Тобто підписання цієї, ухвалення цієї угоди, підписання цих угод двосторонніх і багатосторонніх вже буде реалізацією одного із пунктів peaceful формули президента Зеленського. У декларації спільній України G7 там є три важливі умови. Це реформування, це судова система, це корпоративне управління і це боротьба з корупцією. Партнери наголошують саме на цих трьох векторах, очевидно, не випадково. Судова реформа дуже повільно рухається, м'яко кажучи, корпоративне управління теж проблеми є, ну і боротьба з корупцією – це вічна тема. Чи можуть вони застопорити подальший прогрес найближчим часом? Для нас абсолютно є нашим пріоритетом продовження тих реформ, які розпочав президент Зеленський, коли став президентом. І сьогодні всі, коли ми навіть зустрічаємося з лідерами, з президентом Байденом, з Урсулою фон дер Ляєн, з Шарлем Мішелем, Макроном, Шольцем, Ріші, всі вже риторика змінилася. Вони не говорять, що ви повинні оце зробити. Вони говорять, we are very impressed. Ми дійсно дуже поважаємо, ми вражені, що сьогодні, навіть під час такої жахливої війни, ви робите реформи такі і в такому об'ємі, які не роблять інші країни, у яких немає війни. І кожного разу вони підтримують. Ми підтримуємо вас, президент Зеленський, в вашій боротьбі з корупцією. Тому що ми вражені, якщо ви сьогодні в вашій країні можете заарештувати голову Верховного суду, це підтверджує, що сьогодні дійсно йде боротьба. Сьогодні немає недоторканих. Я вважаю, що дуже часто в нас є така ситуація, і ми це чуємо від світових лідерів. На відміну, наприклад, від американців, які коли приїжджають до України, республіканці, демократи, але тут і в інших країнах вони представники Америки. Вони представляють свою країну. Вони не на відміну від деяких наших політиків, не використовують цю можливість для того, щоб забезпечити своє політичне майбутнє, захистити свої статки, щось створити, створити знову такий неправдивий і нереальний імідж нашої країни. Він інший, повірте мені. Сьогодні в позиціях світових лідерів, ось тільки ми тільки повернулися, і повірте, я дуже чітко пам'ятаю, що говорив президент Байден. Він говорив, що він вражений тими реформами, тою боротьбою з олігархами, з корупцією, яку веде президент Зеленський і команда. Тому давайте дуже чітко про це говорити. Безумовно, багато ще справ. Ну, як би да. Безумовно. Но ми самі про це знаємо. Давайте повернемось в 19-й рік. Президент Зеленський прийшов до політики, маючи все, для чого до того політики йшли в політику українську. І тому для нього, його мотивацією, як і багатьох членів команди, було саме реформування країни. Безумовно, не все трапляється і не все йде так швидко, як хотілося б. Але, вибачте, но велика історія до цього, і неможливо деякі речі, це ж змінюється не тільки, треба поміняти там якихось особистостей, треба змінити інституції, щоб це не було, знаєте так, боротьбою конкретно з кимось. Треба змінити менталітет. Ну, але багато чого для цього зроблено.
І сьогодні, ну, сьогодні ми це бачимо. По-перше, саме головне, що сьогодні, ну, я не можу там сказати за всіх, але я точно можу сказати, що президент – це людина, яка абсолютно не примирима до корупції. Це людина, яка сама є зразцем того, що він не корупціонер. І він людина, яка ніколи не зміриться з цим. І для нього не існує сьогодні не прізвищ, не людей, які сьогодні можуть собі це дозволити. Але це процес. Ну, партнерів, не знаю, можливо, це індивідуально, трактовки трошки розрізняються, просто щоб навіть, якщо є такий кредит, щоб це не розхолоджувало нас самих. А це нас важливо. Не треба, знаєте, в нас це ж в крові. Наші, це в нашій крові. Нас не треба сьогодні подталкувати і там мотивувати для цим. Добре, повернемося до саміту НАТО. Президент Чехії Петр Павел сказав, що власне вікно можливостей для нас дуже сильно звузиться до кінця цього року. І все, чого ми досягнемо до кінця цього року, це буде база для подальших рухів, перш за все дипломатичних, для подальших переговорів. Що для нас самих буде індикатором, що переговори можуть розпочатися? З якого моменту? Ну, ви знаєте, що ми напередодні саміту були з візитом в Празі. Зустрічались при... Три було країни, це дуже там, чотири, ми зараз про чотири. Це, чотири, перепрошую, да. Там ми про це поговоримо. Ми зустрічалися. Нічого подібного ми не чули від президента Чехії. А чому це пролунало? Не знаю. І це не пролунало, я не знаю навіть, де це пролунало. Ну, це було в чеських ЗМІ. Я бачив це в медіа. Да. Я завжди, ви знаєте, останнім часом, коли там щось з'являється, і особливо виноситься як заголовок, я завжди шукаю перше джерело, пряму мову, тому що дуже часто або не дуже коректний переклад, або це вирвано із контексту. Треба дуже уважно, але да. між іншим. Для нас, в нас ми ж люди дуже принципові. І у президента дуже принципова позиція, яку він, який він слідкує. Єдиний момент, коли можна говорити про якусь дипломатію з Росією, це коли російські війська вийдуть з території України. Крапка. Кордонів 91-го року. Безумовно. Тільки з цього моменту можуть починатися перемовини. Якщо, наприклад, ми звільняємо тільки Донбас, а до Криму ще доходимо, це ще не точка початку. Це все наша територія. Ні, зрозуміло. Я маю на увазі старт дипломатичного процесу. Да. Важливий момент також була ваша цитата про те, що Україна може перемогти в цій війні до наступного саміту НАТО. Він відбудеться за рік в Вашингтоні. Але є... Ну, фактично, паралельно дуже розповсюджена думка, що нашим західним партнерам, зокрема американцям, було б краще, щоб фінальна перемога прийшла до нас саме влітку наступного року, тому що тоді це можна було б дуже ефективно конвертувати в американські вибори. Співпадає. Знов таки. Президент Байден нічого такого на зустрічі не говорив. Ні, це не його цитата. Ми не обговорювали це, ви знаєте, що я сьогодні там спілкуюсь з паном Саліваном практично там декілька разів на тиждень. Я думаю, що це припущення. Я думаю, ми чули від практично від всіх наших партнерів про те, що ми хочемо, щоб ви перемогли як можна скоріше. Коли я говорив, що да, це було під час виступу на Atlantic Council, і коли мене спитали, а що, які сподівання, Вашингтонський саміт, ну я сказав, що, по-перше, я сподіваюся, що до цього ми вже отримаємо нашу таку довгоочікувану перемогу. Чесно кажучи, я думаю, що немає більшого бажання українців, ніж перемогти в цій війні. І, безумовно, ми всі робимо все для того, щоб це сталося. Але це війна. Ніхто не може вам на сьогодні 100% сказати, коли це станеться. Але я не думаю, що це дуже вірно давати Україні якісь там вікна, двері і так далі. Ми сьогодні, я думаю, за 500 днів більше вже нашої боротьби. Всім все довели, це зрозуміло. Так, довели, що в нас нема таких вікон, дверей і так далі. Це станеться, коли
ну, найближча можлива момент, коли це буде можливо зробити, я думаю, що ми всі українці зробимо все необхідне для цього. Головне, щоб підтримка не зменшувалася. Якщо повернутися, просто коротко уточнити щодо цих двосторонніх чи багатосторонніх договорів, наскільки реалістично їх підписати і щоб далі вже працювали парламенти відповідних країн до кінця цього року? Дуже реально, я вам сказав, що ми, як і обіцяли, одразу після повернення, вже, наприклад, завтра в мене телефонна розмова з паном Саліваном. І більш того, я не думаю, що тут, ну, скажімо так, треба дуже багато часу для того, щоб з'явилися вже перші драфти цих умов, тому що ми багато часу провели для підготовки цієї декларації, в якій вже багато тут моментів. Да, безумовно. Технічна робота. Ну, вона не зовсім технічна, але безумовно, я думаю, що я вважаю, що ми будемо робити все необхідне для того, щоб ці договори почали з'являтися, підписуватись як можна скоріше. Американські ЗМІ нещодавно розповсюдили інформацію, власне, Білий Дім це комунікував, що група колишніх американських посадовців зустрічалася з російськими посадовцями на чолі з Сергієм Лавровим. Чи знала Україна про цю зустріч? Чи ми володіємо інформацією повною про її результати і який наш цьому інтерес? Ми все, що ми знаємо, ми побачили в засобах масової інформації. Так. І для нас достатньо того, що президент Байден в своєму виступі декілька разів під час його розмов з президентом Зеленським завжди це повторює і сказав про це в Хельсінкі. Нічого про Україну без України. Ми довіряємо президентові Байдену, і він не просто словами, а справами і тою підтримкою, яку ми отримуємо, доказав, що ця людина не просто підтримує Україну, ця людина робить все для того, щоб Україна перемогла. Ну, він же не сам це комунікував, це там колишні посадовці. Чи можна це розглядати? І взагалі, які настрої, як промацування, певно, настроїв? Дивіться, щось в світі постійно відбувається. Ми бачили, знаєте, деякі країни, навіть протягом цих 500 днів, говорили різні речі, хтось пропонував якусь посередницьку місію і так далі. Саме головне, в нас є чітка позиція. І є позиція у наших головних партнерів, які сьогодні абсолютно принципово займають її. Що стосується навіть країн Global South, то я вам можу розповісти, ми ж приймали тут і представника Китаю, і представника Бразилії, і представника Ватикану, і так далі. Слухайте, ми дуже чесно, ми взагалі дуже чесні люди, і ми говоримо про те, що, дивіться, ми не потребуємо медіації. Більш того, я навіть можу сказати, що під час зустрічі в Копенгагені, сидячи за столом, колись хтось там теж виступав і говорив, ну, все ж таки, якісь перемовини і так далі. Я повторив тезу, про яку я вже сказав. Сказав, що протягом з 2019 року ми мали більше 180 раундів в Мінську, в Нормандії перемовин. І сьогодні я сказав, ну, дивіться, тут мій колега, друг, пан Бон з Франції, пан Пльотнер з Німеччини. Ну, ми разом були на цих нормандських зустрічах. Я тоді про це говорив, що ну, це такий шлях. Ситуація була інша. Да, і медіація нам не потрібна. Можу сказати, що коли були всі ці представники, то навіть сьогодні ви чули, що офіційно заявив кардинал Зуппі, який був тут, посланник Папи Римського, потім через який проміжок часу він поїхав до Москви, він сказав, це не медіація. Я поїхав виключно з двома питаннями: повернення полонених і повернення депортованих дітей. Про дітей ми поговоримо окремо, це важлива тема. А я просто хочу зараз коротко дуже уточнити по Global South. Чи було якесь продовження історії з візитом сюди китайського представника? Ви спілкувалися, зустрічалися, було дуже закриті зустрічі. І, власне, я хочу зараз від першої особи почути. Були зустрічі, була дуже відверта, чесна розмова. Ми виклали наше бачення, сказали, що ми з повагою ставимося. Це дуже добре, що Китай проявляє такий інтерес і ініціативу.
Ми вважаємо ще раз, що основою повинна бути українська формула, але ми готові чути, ми готові говорити. Ми знаємо, що для вас дуже важлива ядерна безпека. Ми знаємо, що для вас дуже важлива продовольча безпека, що ви готові бути приймати участь в гуманітарних питаннях. І зараз, після Копенгагену, ми такий формат створили. Ми кожного тижня проводимо зустріч послів. Ми працюємо над підготовкою для того, щоб дійсно організувати Peaceful Summit. І я думаю, що дуже невдовзі відбудеться друга зустріч вже на рівні радників. Кожного тижня ми додаємо ще 5-6 представників посольств, послів. Тримаємо баланс, тобто ми там і це із Європи, із Латинської Америки, із Африки, із Азії. Сьогодні на останній зустрічі було вже 26 послів. Зустріч, яка відбудеться в понеділок, вже буде на 5-6 послів більше. І кожну зустріч ми організовуємо в якомусь спеціальному місці. Тобто це є ілюстрацією додатковою кожного пункту Peaceful Summit. Перша зустріч була в центрі по захисту прав дітей. Тобто напередодні нашої розмови омбудсмен провів такий брифінг для того, щоб розказати, чому це питання, чому присвячений окремий пункт Peaceful плану. Друга зустріч була в центрі, в координаційному центрі по обміну полоненими. А наступна зустріч буде на Чорнобильській станції. На Чорнобильській станції. Да. Якщо вже зачепили тему дітей, то нещодавно у нас було велике спілкування з Дмитром Лубінцем і говорили, власне, по повернення. Ситуація дуже важка, і він визнає, що повертаються одиниці і індивідуально працюються в кожному конкретному кейсі. Наскільки можливо залучити більш широко міжнародні організації, волонтерські, я не знаю, які ще можна залучити зв'язки, щоб повертати дітей? По-перше, дуже було важливо, щоб ми, як країна, мали свою програму. Програму, що ми будемо робити до кінця року на міжнародній арені. Що будуть робити омбудсмен, що будуть уповноважені робити, що буде робити парламент. Ми створили цю програму, її затвердив президент. Це було, коли ми відкривали цей центр чудовий, який був відкритий в першу чергу завдяки Дмитру Лубінцю. І, безумовно, ця програма дає можливість, тобто ця тема, вона актуальна для всіх. Всі хочуть допомагати, але дуже було важливо, знаєте, щоб ми самі розуміли, де нам потрібна допомога, як, і щоб це працювало дуже ефективно. Більш того, ведь багато питань є не тільки щодо повернення. Дуже важливо працювати з батьками. Дуже важливо, коли дитина повертається, щоб була надана повна державна підтримка від психологічної до матеріальної. Щоб ми сьогодні дітей, які сьогодні навіть знаходяться у Європі, якщо це діти, які перебували тут в інтернатах, щоб вони поверталися в умови, які будуть не гірші, ніж вони знаходяться в Європі, а навіть і кращі. Я хочу одразу переб'ю, я перепрошую, є ситуація з Дніпропетровським інтернатом для дітей, які мають обмежені можливості, і вони були в Польщі рік, їх повернули, вони зараз не завжди навіть можуть спуститися в бомбосховище, тому що вони на візках, і там не вистачає персоналу. Таких проблем дуже багато, ми про це писали. Чому для нас це дуже важливо? Залучені всі міністерства, залучені всі державні установи, визначені відповідальні, не так, що поговорили, відповідальні, хто відповідає за який напрямок. Я думаю, що більш детально моя функція була координувати і зробити так, щоб ця програма була розроблена і вона була затверджена. В розробці цієї програми всі приймали участь. Я думаю, що варто було би навіть зібрати таку зустріч у цій координаційній групі, яку очолює Дар'я Герасимчук, яка уповноважена з прав дітей, і поспілкуватися більш на такі більш конкретні речі, які відбуваються кожного дня. Але що важливо щодо міжнародної підтримки? Сьогодні багато країн вже залучені, і ми залучаємо ще більше країн,
абсолютно деякі дуже такі цікаві, несподівані, тому що це і там Саудівська Аравія, це і той же Ватікан і так далі, і Туреччина і так далі. Всі готові допомагати, всі працюють в цьому треці. Я дуже сподіваюся, для нас дуже болюча тема, дуже важлива, вона є особистому пріоритеті президента. Я думаю, що ми дуже скоро будемо отримувати більш позитивних новин, що наші діти повертаються і дійсно з великою кількістю, а не так, як сьогодні відбувається, одиниці. Але повірте, це такий один із топ-пріоритетів, який 24/7 є в полі зору всієї команди. Одиниці і тільки ті, у кого є живі родичі, батьки або родичі, по іншим дуже велика проблема. Туреччина. Да. Нещодавно велика зустріч президента Зеленського з Ердоганом. Декілька годин на 8 липня в Україну повернулися захисники Азовсталі. Була умова, що вони не перебуватимуть в командири Азовсталі. Була умова, що вони перебуватимуть в Туреччині до кінця війни. І коли Ердоган наступного дня коментував цю ситуацію, власне, пояснював, він чи то жартома, чи я от хочу спитати, сказав, що президент Зеленський, йому сказав, що війна вже закінчилася, от якщо зараз сплавати на човні в Одесу, то там народ гуляє, відпочиває, і це свідчення того, що все добре. Які дійсно були умови повернення азовців в Україну? По-перше, дуже важливий був візит в Туреччину, який зустріч розпочалася, щоб було 3 країни за день. Щоб так розуміти, темп, в якому працює президент. Декілька годин вони спілкувалися тет-а-тет, потім було в широкому колі, потім ще була прес-конференція, закінчилось все це біля 2 години ночі. Але дуже важливо, це був один із перших, або майже перший візит лідера іншої країни до Туреччини після виборів. Дуже багато тем було. Дійсно, я можу ще раз сказати, таких відносин, які мають президент Зеленський і президент Ердоган, мало хто з лідерів має в світі. І це дуже важливо. Це було дуже важливо і напередодні Вільнюсського саміту, тому що нам потрібна підтримка Туреччини. Безумовно, говорили і про зернову ініціативу, багато-багато інших тем. Що стосується азовців. Дійсно, президент Зеленський звернувся до президента Ердогана. Я думаю, що він жартував, коли так про це говорив, але і потім він підтверджував, що після звернення президента Зеленського вони домовилися про те, що саме зараз можливо, щоб наші герої, командири повернулися до України. Чому саме зараз? Так домовилися 2 президенти. Чи це не, скажімо так... Ніяких додаткових, забігаючи наперед, ніяких додаткових умов, ніяких з боку Туреччини не видвигалося. Це ми звернулися. Вони достатньо довго там знаходилися. І треба розуміти, ці хлопці, через що вони пройшли. Безумовно, вони там в нормальних умовах знаходилися, мали можливість там і підлікуватися і так далі. Я хотів би подякувати нашим турецьким партнерам, друзям за те, що вони дійсно і безпеку їхню забезпечили і так далі. Але прийшов час, і для них, безумовно, було важко залишатися там, розуміючи, що саме зараз відбувається в Україні, війна ще не закінчилася. І для них, для людей, які захищали Азовсталь і так далі, це було психологічно дуже важко. Я спілкувався з ними практично кожного тижня. Я знав, що я їм обіцяв про те, що як тільки буде така можливість, я буду говорити і інформувати президента, і він, безумовно, буде говорити з паном Ердоганом для того, щоб... Ну, так склалося, що це сталося під час цього візиту. Вони повернуться на фронт, я так розумію. Це вже не моя компетенція. Вони є сьогодні в Національній гвардії. Я думаю, що це буде вирішуватися командуванням Національної гвардії, командуванням військовими. Сам факт їх повернення доволі гучна подія, чи не повпливає це на подальші обміни, чи не зірве воно якісь обміни? Декілька тисяч знаходяться там, і вони дійсно, ми розуміємо, в яких умовах, якщо це можна умовами назвати, але чесно треба сказати, що в нас же нема, на жаль, сьогодні якогось чітких домовленостей, що там ми сьогодні працюємо над цим.
І ми долучили до цього багато сьогодні країн. Працює координаційний штаб, безпосередньо особисто і пан Буданов, і його хлопці, і Служба безпеки України. Для того, за там, посередництвом, за допомогою інших країн вийти на те, щоб ми чітко розуміли, що там кожного місяця ми повертаємо стільки людей. Поки що це військові, а нам ще треба цивільних. На жаль, безумовно, безумовно, не забуваємо про це. В нас є військові, в нас є цивільні, в нас є незаконно депортовані діти. Безумовно, для нас це дуже важливо. Ось чому для нас важливо, що от реалізація Peaceful формули, залучення як можна більшої треків, саудівського трека, там, ватиканського трека, трека, не знаю, там, з іншими країнами, да, то це дасть можливість збільшити кількість, тому що наша ціль – повернути всіх. Я хочу сказати, не про кого ніхто не дасть нікому забути. Але важливо, що навіть до повернення, говорити сьогодні, що це якось так от там, ну, однозначно, як люди багато там почали писати в соціальних мережах і так далі, це вплине і так далі, вибачте. У нас був період, коли ми повертали кожного тижня. Потім була велика пауза. Це сьогодні працює, на жаль, дуже-дуже непросто. І ти не розумієш, сьогодні там навіть ми, там є якась домовленість, але до останнього ти не розумієш, відбудеться це чи не відбудеться. Група Єрмака Макфола заявила про те, що в багатьох видах зброї, яка використовується проти України, зокрема крилатої зброї, є елементи, технологічні елементи виробництва країн наших партнерів. І 81% це чіпи, електроніка, це в російських ракетах, це компанії США виробництво, 8% Швейцарія, Японія і Німеччина по 3,5%. Як наші партнери на це відреагували? І що, власне, нам із цим робити? Як дотиснути цей трек? Ми передали всю цю інформацію. Наскільки мені відомо, партнери дуже серйозно до цього ставляться. Mm-hmm. І, безумовно, я думаю, що відповідна внутрішня робота, вона буде проведена. Вони ставляться дуже-дуже серйозно до цього і розуміючи. Але, ну, це в більшості це приватні компанії. Але, безумовно, вони будуть включати внутрішні механізми для того, щоб дійсно це припинити і зробити неможливим, тому що вони чітко розуміють, що це використовується проти України і продовжується використовувати. Кожна країна це має вирішувати самостійно в своїй юрисдикції, правильно? Ми просто донесли інформацію. Я думаю, що да, тому що якщо, ну ви знаєте, якщо це Європейський Союз, да, є там спільне законодавство, яке дає можливість, як з санкціями відбувається. Що сьогодні санкції, вони якісь такі глобальні, які в пакетах приймаються, вони приймаються на рівні Європейського Союзу. Але все ж таки є, відрізняється законодавство країн. Саме тому, чому неможливо було в декларації щодо гарантії безпеки прописати якось так більше і детально? Тому що дуже відрізняється законодавство. І вже в двосторонніх угодах будуть з'являтися більш конкретні речі, яким чином будуть включатися ті чи інші санкції. Санкції для нас сьогодні, робота з партнерами, вона на такому рівні, що навіть сьогодні люди, які працюють з української сторони, ми всі маємо там персональні контакти людей, які відповідають в Сполучених Штатах, Європи. Навіть я можу сказати, що я там коли бачу там в Інстаграмі або в новинах і так далі, якісь маленькі там, якісь російський пропагандист з'явився, наприклад, не знаю, там в Італії, Франції, в Європейському Союзі, я одразу надсилаю цю інформацію там до нашої групи, і я знаю, що за 10 хвилин цю інформацію отримає представник там в європейській країні або в Великобританії, або в Сполучених Штатах. Андрій Ромак сам в Інстаграмі сидить? Да. Тобто можна писати, якщо що. Будь ласка, я завжди відповідаю. І, чесно кажучи, це дуже важливо, коли я отримую якісь листи або хлопців з фронту, або я дуже часто я практично не говорю про це, але пишуть про якісь проблеми. Я одразу беру цю інформацію і передаю, і контролюю для того, щоб я мав відповідь,
багато що, ну, скажімо так, багато є і неправдивої інформації, але коли це стосується особистих їх питань, пишуть родичі людей, які знаходяться в полоні, я терміново передаю це до координаційного штабу, і мені відповідають, так, ми цю людину знайшли, ми їй передали ці списки. Ну і дуже радію, коли вдається допомогти людям. По санкціям дуже коротке питання, да. Точніше по замороженим активам Центробанка Росії, приблизно 350 мільярдів, точно-точно суму ми не знаємо. І найголовніше, що ми не знаємо, де, в якій країні, скільки. Відповідно, нам важко якимось чином претендувати на повернення цих коштів. І якщо Штати в цьому плані в рамках свого законодавства здійснюють певні кроки, в Європейському Союзі це, знову ж таки, впирається в локальне законодавство. Що із цим робити? Працюємо з партнерами непросто, іноді йде, але всі розуміють, що на сьогоднішній день, ну, по-перше, це гроші, російські гроші, які сьогодні повинні використовуватися точно не проти України, тобто перший крок це було заморозити ці активи. А далі, ну, ми бачимо, тобто вони навіть сьогодні не заморожені, говоримо, вони так призупинені, скажімо так. Ну, в різних випадках по-різному. Десь заморожені, десь заарештовані. Дуже все відрізняється, але важливо сьогодні, що ми працюємо з партнерами над механізмами, які дадуть нам можливість використовувати їх, використовувати при реконструкції, при відновленні України і так далі. Працюємо. Не можу сказати, що є там однозначно сьогодні там вирішене це питання. Всі з розумінням ставляться. Ніхто не говорить ні, ніхто не говорить, що це неможливо, але в кожному випадку треба дуже-дуже працювати. Ну, подивимось, тому що західні компанії, які, наприклад, полишили російський ринок, вони також зацікавлені у виплатах, вони мають на них повне право. Тому мій улюблений блок називається «Політика». Я не можу про це не спитати. Це кадри, знову пішли активні розмови про те, що можлива зміна уряду, і головне – міністра оборони Резнікова. Я хочу спитати, наскільки це відповідає дійсності. Не відповідає дійсності. Я про це не чув і не знаю такої інформації. Я думаю, що я би знав. Ну, головний кадровик країни, як іноді називають Андрія Єрмака, точно би про це. Це не є правдою. Я не являюсь не головним, не взагалі кадровиком країни. Але, безумовно, якщо б сьогодні були такі рішення, то я думаю, що я точно би про це знав. Я про них не знаю. Я думаю, що хтось продовжує запускати цю інформацію, навіщо, для той чого. Той же, хто мутив історію з яйцями по 17 гривень, чи це вже інші гравці? Цього я не знаю. Уряд Шмигаля працює, глобальних змін не буде, будуть, можливо, точкові? Так. Да. Слухайте, ну ми живемо в ситуації війни. Якщо голова уряду вирішить, що хтось із міністрів сьогодні не відповідає сучасності, як хтось сьогодні не може працювати 24/7, і я думаю, що він має абсолютне право, і я знаю Дениса Анатолійовича, що він людина дуже принципова, і він для нього важливо, щоб сьогодні команда працювала. Але нарешті я такої інформації немає. В ЗМІ, коли відбувалося призначення Семена Кривоноса на очільника НАБУ, багато писали про те, що він пов'язаний з вами. Наскільки це відповідає дійсності? Я читав, як Семен Кривонос відповів, можу підтвердити. Бачив його два рази, один раз на зустрічі з паном Саакашвілі. Між іншим, ви знаєте, що ми продовжуємо і будемо продовжувати все робити для того, щоб повернути громадянина України Саакашвілі до України, ну а сьогодні захистити його, тому що те, що відбувається, це абсолютно жах. Навіть не знаю, яке підібрати слово, але це неможливо в 21 столітті, щоб людина знаходилася в таких умовах. Друг Кривонос, ми про Кривоноса говоримо. Так, що стосується Кривоноса. Другий раз я зустрічався з ним, була зустріч, мені здається, по групі ОСР, або антикорупційної стратегії, яка тут в офісі у нас відбувалася. І все. Всі мої зв'язки з паном Кривоносом. Віталій Кличко дуже багато зараз говорить про те, що офіс заважає йому працювати, позбавляє повноважень. В інтерв'ю ЛБ він взагалі сказав, що нібито проводяться якісь наради в офісі, значить, з тим, щоб по ньому працювати.
І там була така фраза, що він спочатку війни не спілкувався ні з вами, ні з президентом. Хоча він нібито ініціює таке спілкування. Чи це відповідає дійсності? І що між вами взагалі відбувається? Ну, ви знаєте, що я знайомий з Віталієм Володимировичем багато-багато років. Вважаю, що він дійсно людина, яка дуже багато зробила для нашого спорту, великий спортсмен. Що стосується, знаєте, мені взагалі не дуже зрозуміло, як сьогодні, коли триває війна, як сьогодні в Києві стільки питань, і ми побачили, що відбувалося із бомбосховищами і так далі. Я не говорю, що це там. Що це очільник РДА? Що це питання тільки Віталія Володимировича, але мені здається, набагато більше питань сьогодні і завдань, якими треба займатися, а не шукати якісь там гіпотетичні заговори або інше. Ви знаєте, ми займаємося сьогодні в Офісі Президента, у нас стільки завдань, що навіть сьогодні, живучи тут, ми, щоб, якщо можливо було додати до доби ще декілька годин, я би знайшов чим займатися. Так, коли А що стосується спілкування, да. Якщо мене не змінює пам'ять, я думаю, що декілька разів після 24 лютого я особисто телефоном спілкувався з Віталієм Володимировичем. Якщо в нього є якісь питання, якщо він мені дзвонить або там надсилає смс, я завжди йому відповідаю. Відповідаєте? Да, а ми після інтерв'ю це перевіримо. Ми потелефонуємо і перевіримо. Так ми можемо прямо зараз це зробити? Ну, будь ласка. Ну, якщо він, звичайно, візьме трубку. А ми поки будемо говорити про те, на яких умовах, це дуже важливо з точки зору нашої майбутньої євроінтеграції, точніше, євроінтеграція, яка триває, після завершення військового стану відбудуться вибори. Це будуть нинішні умови, чи це буде змінено законодавство? Ви знаєте, я чесно вам скажу, що ми про це не думаємо. Я сьогодні думаю, як вся команда, і як у президента сьогодні, в першу чергу, він думає, як зробити так, щоб наші хлопці на фронті мали все необхідне. Він сьогодні думає, як зробити так, щоб і ми могли як можна скоріше провести Peaceful Summit. Ми сьогодні думаємо, як ще зробити для того, щоб країни ще більше зблизити світ і об'єднати світ навколо України. Я знаю, ну, мені дивно, чесно говорячи, чути про те, я думаю, що сьогодні це не є, ну, тою темою, якою там зайняті наші голови і так далі. Ну, ваші депутати дуже сильно хвилюються і переживають щодо того, чи буде їм місце в якомусь новому умовному списку «Слуги народу», не «Слуги народу», нового проєкту Зеленського. Знаєте, теж можу повторити, я вважаю, що депутатам, всім депутатам Верховної Ради, я думаю, що на них покладена дуже важлива місія. Сьогодні теж українцям дуже непросто. Українці сьогодні живуть в ситуації, коли вся ця війна триває, ми під обстрілами, ми всі чуємо по декілька разів сирени кожного дня. Я думаю, про інше трошечки треба думати. Я думаю, що сьогодні люди, яких вибрали, або які сьогодні призначені на якісь посади, повинні, зобов'язані 24/7 думати, що ще можна зробити, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою як можна скоріше, і як сьогодні забезпечити наших людей, щоб, ну, максимально зменшити от все це, в чому вони сьогодні знаходяться. Це зрозуміло, але ми бачимо по голосуваннях в Верховній Раді, що фракція «Слуги народу» давно втратила свій моноліт, що дуже багато законів підголосовуються силами інших політичних груп. І це можна на багатьох прикладах розглядати, наприклад, будівного закону, який президент досі так і не підписав. Тобто, ну, ваша логіка теж їх якось мотивувати. Не всі я так не вважаю. Я вважаю, що, ви знаєте, ну, це
нормальні парламентські процеси, да, але сьогодні важливі, важливі для країни закони, я не бачу якихось проблем з їх голосуванням. Те, що до них приєднуються і депутати з інших фракцій, з інших партій, це тільки говорить про те, що більшість все ж таки відчуває свою відповідальність, тому що їх вибирали для того, щоб вони, вибачте за таку тавтологію чи таке співпадіння, вони дійсно є слугами народу, і не треба про це забувати. Тобто сьогодні, мені здається, треба думати не про чиїсь інтереси, а треба думати про інтереси України. Ну, насамперед, президент і люди, які працюють сьогодні в офісі, вони так ставляться до цього. Очевидно, що після війни дуже великий кредит довіри буде до людей, які пов'язані з військовою тематикою, до військових волонтерів. І вже зараз суспільство широко обговорюється перспективи неіснуючої поки що так званої партії Залужного. Що ви з цього приводу думаєте? Ревнощів немає? Странно звучить. Валерій Федорович Залужний є головнокомандувачем. Він є людиною команди президента Зеленського. І, чесно кажучи, так ось як... Мені здається, це така, на жаль, ще існуюча хвороба, що хтось, хто дуже переживає за своє політичне майбутнє, за свої статки і так далі, не може пережити, що в країні нарешті є єдність, є команда, яка головою цієї команди є президент України, якого вибрали українці. І сьогодні в цій команді є військові, є люди, є уряд, є люди з парламенту. І оця єдність, яка, може, навіть вперше в Україні існує, і вона ж з'явилася, все ж таки, якщо бути чесними. Вона з'явилася і що до вторгнення. Але вторгнення і ця жахлива війна, вона ще є більш сцементувала. Це буде велика біда і велика проблема, якщо ми втратимо цю єдність. Тому це странно звучить. Я думаю, що у Валерія Федоровича набагато більше і завдань, і сьогодні то, чим він займається, ну, йому точно не дає можливості думати про якісь, про те, що там хтось вигадує, придумує і так далі. Просто, якщо ми не говоримо, добре, якщо ми не говоримо про парламентські вибори, я так розумію, що про президентські теж зарано, і про другий термін президента Зеленського, чи ні? Чи можна вже говорити? У нас іде війна, у нас військовий час. Про які вибори ми можемо зараз говорити, коли сьогодні, за Конституцією, ми не можемо сьогодні проводити вибори. Але, безумовно, ми демократична країна. І як тільки така можливість з'явиться, то, безумовно, в нас, як в демократичній країні, будуть відбуватися і парламентські, і президентські. Голосуванням дії можна людей налякати, да? Слухайте, мені здається, багато країн на сьогоднішній день, які є дуже є передовими, вони вже показали, що це можливо. Але... Ну, дійсно, повинна, щоб сьогодні люди це підтримали. Але ви знаєте, коли створювалась Дія, люди не вірили, що це можливо. Сьогодні з нас беруть приклад багато країн. Сьогодні Дія є таким, ну, знаєте, таким українським брендом, який сьогодні згадують практично всі лідери. І сьогодні я знаю, що і Михайло Федорів, і люди, які працюють в міністерстві трансформації, вони мають багато запитів від різних країн щодо залучення цього досвіду. Що особисто для Андрія Єрмака буде перемогою? Повернення всіх наших територій, повернення всіх наших людей і дійсно юридичне закріплення нашої перемоги, яке би чітко гарантувало нам неможливість повторення цієї агресії. І чітко гарантувало би місце, яке заслужила Україна, яку вибрала українська нація і в світі, і в нашому регіоні, і в розумінні людей світу. Це дуже важливо. Я думаю, що ну, це набагато-набагато років.
Це те, що сьогодні українці зробили і роблять, я думаю, що це творює історію. Історію великої нації, яка нарешті повинна отримати все те, на що вона заслуговує. І чим вона була обділена весь цей час. Андрію, я дуже дякую за цю розмову. Я нагадаю, що ми на каналі LB Live спілкувалися з очільником Офісу Президента України Андрієм Єрмаком. Обов'язково підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити основне. Ну, ми зараз намагалися додзвонитися Віталію Володимировичу, у нас це не вийшло, три рази я пробувала, тобто я так і не зможу перевірити, спілкуєтеся. Будь ласка, ви можете, можемо з вами домовитися. Я навіть, якщо Віталій Володимирович не буде проти, коли він зателефонує або напише, я вас проінформую, що ми поговорили. Я завжди готовий поговорити з людьми, яких турбує, що відбувається в країні, що відбувається в нашому місті. Якщо я в силу своєї компетенції можу щось зробити, допомогти, я завжди готовий. Ну, тобто у Віталія Володимировича є точна інформація, що Андрій Борисович готовий з ним спілкуватися. Будь ласка. Дякую. Ми знаємо з Віталієм Володимировичем один іншого дуже багато років. О, Віталій Володимирович. Віталій Володимирович, я спитала у Андрія Борисовича, чому ви не спілкуєтеся. А він каже, що ви казали, що з початку війни він не відповідає на ваші смски, дзвінки і не було очного спілкування. От Андрій Борисович каже, що ви все ж таки спілкувалися. Я хочу розібратися, що відбувається, хто правий, хто ні. Доброго дня, Віталій Володимирович. Дуже радий ваш голос чути, про який я вже забув, як звучить. Андрій Борисович. Дзвонить, пишіть, Віталій Володимирович. Завжди готовий з вами спілкуватись. Якщо треба зустрітися, я завжди з задоволенням готовий з вами зустрітися. Дуже дякую.